алея у парку Національного відродження у День міста зацвіла. Тернополяни вкотре довели, фантазії та натхнення їм не позичати. І хоч свято квітів у парку проводять щороку, квіткові ідеї не вичерпуються. До виставки долучились навчальні заклади міста, підприємства та організації. Кожна композиція, окрім унікального дизайну, була наповнена змістом. Тернопіль – місто екологічного транспорту, присвята 200-річчя Шевченка, спорт у житті школярів, діти єднають Україну, добро, мудрість та любов у житті людини – такі ідеї у своїх роботах втілили тернопільські школи. Вчителі розповідають, такі роботи чудово гуртують колектив, бо над створенням однієї композиції працювали і педагоги, і діти, і батьки. І справді праця вкладена неймовірна, бо таких композицій і живих квітів парк Національного відродження ще не бачив. Не поступається тернопільським школярам і підприємства міста. Працівники Тернопільводоканалу кажуть, все у своїй композиції зробили власноруч – від задуму і до його втілення. У своєму гостинному дворі водоканалівці поселили рибок і черепаху. А головна ідея їхньої композиції – вода дарує життя. Живе, як то кажуть, не існує без води. І от ми сьогодні об'єднали вода – це наше життя, і квіти без води вони теж, як то кажуть, можуть і пропасти. Самі працівники придумали різні композиції. У нас є композиція «Вода – це є життя», «Квіти великому кобзару», «Від осені усе найкраще й золоте», «Файне місто Тернопіль», і є «Квіти моєї матусі». Є різні композиції, бажань було багато таких. Здивували своєю композицією і лікувальні заклади Тернополя. Медики вкотре довели, що вміють працювати творчо. Лікувальні заклади міста втілили свій задум у формі топіару – символ медицини, чашу зі змією та руку природи, яка дарує на цей світ дитину. Для того, щоб зробити цю руку, це треба було зробити металічний каркас, це знайти треба було сварщика, який це зробить. Потім вияснити, якою матерією треба натягнути цю руку, заповнити її землею і оці рослини посадити туди. І тому це зроблено вже 3 тижні тому, розпочата робота, це не сьогодні роблено. Це ж треба було, щоб ці рослини вкорінилися там, вже росли. Важливим було доставлення цього, тому що воно важке є, всередині знаходиться земля. Квітковим композиціям на алеї у парку Національного відродження позаздрили б навіть найкращі майстри-флористи. Тернополяни не проходили повз, фотографувалися і ділилися враженнями від побаченого. І отак дивуєшся, дивишся на ці композиції, одна другі краще, бачу, ті переживають люди, що створювали, але яка от у чоловіка, немає поганої квітки, немає поганої експозиції, душа радується, радіємо. Дякуємо Богу за це, за сьогоднішній день.